Шановний голос, шановні депутати, доброго дня всім. Голова лісничого Донецького спецагрозвідки. Хочу коротко. Хочу коротко по підприємству розказати, пояснити, надати відповіді на задані запитання. Значить, Донецький спецагрозвідгосп займає площу в загальному 7743 гектара. Лісовий фонд в межах території Волинського ОТГ складає 2713. Це інша площа по інших ОТГ. Мова йде по Волинському ОТГ, значить, суто ті лісорубні клітки, які були випасані у межах цієї території. Значить, було від початку року випасано у нас лісорубних клітків 12 на загальну кубомасу 1380 кубів. Заготовлено станом на сьогодні 550 кубів. Із них 13 гектарів проведено рубок дороги. Значить, по лісопорушеннях у нас були 3 випадки на 13 метрів кубічних, збитки 101 тисяча. Ці матеріали направлені у правоохоронні органи. По посадці лісових культур гектар 90 посаджено. Це в межах тої площі ОТГ, що стосується 2713 гектарів. От такі приблизно у нас результати. Якщо будуть якісь питання щодо діяльності, я готовий до цього. А в результаті вже на потім пираж набуваючи. Значить, на рахунок сміттєзвалища, там ми практично не межуємо з ним, абсолютно далеко знаходимося. Там сміттєзвалищем межує військовий лісгосп і межує Балетівське лісове державне підприємство. І я маю аерофото знімки, якщо комусь буде так цікаво, ви розумієте, тут приблизно від сміттєзвалища, де є зона, де тюрма, так? У нас тут практично такий же самий ліс, як і в агролісгоспі, тут бачите в фотозйомах, так? Значить, 600 гектарів, воно так якби за ОТГ. Там є кадастровий номер. Отам немає жодної особи, яка за це відповідає, тому там проходять незаконні різні рубки. Мене неодноразово, я туди виїжджав на місці, спілкувався з старостами, виходили на місці, підтверджується те, що дуже багато звернень людей є, що от вирубується ліс. Виїжджаємо на місце, територія сільської ради. Вона покрита тим самим лісом, що і в нас. Це є така проблема, хоча у ваших земельних картах воно рахується як сінокоси. Розумієте? Тому що лісового фонду у вас немає як такого. Лісовий фонд мусить бути хоча ідентично, щоб ви розуміли, тих 600 гектарів покрито лісом. Це є щодо простинця. Щодо Далійова, тут більше гуляє лісу. Тут десь тисячу гектарів гуляє. Нічийно, щоб ви розуміли. От, якщо взяти міжріччя і Далійів, бачите?
Наші лишили оцей кусочок, де білим зазначили. Розумієте? Інвентаризація. Інвентаризація лісового фонду повністю пройдена, і це внесено в публічну кадастрову карту. Наші всі межі абсолютно видно. Ми, коли виїжджаємо на місце, є повністю прив'язка, тобто ми бачимо, де ми знаходимося, конкретно місце, що там проходить. Відносно було таке, що сплошних там рубок. У нас сплошних рубок, як таких, немає. Цього року було відведено і проходить, це є одна ділянка гектар, друга ділянка 0,6 гектар. Все, що стосується сплошних рубок. Більше в нас абсолютно там нічого немає. Всі останні вибіркові – це санітарні заходи проводяться. Із тих 1380, що я вам назвав. Скажіть, будь ласка, на території міста Долин ви маєте? Це є оболонь. Оболонь? Так. Тобто, а на територіальній місці нічого? На територіальній місці нічого. А оця частина, що полотні жовтки стали там? Це є промислові землі, що виписи від княжа Луки, аж до Солухова, абсолютно це все так покрито, це є промислові там землі, там лісового фонду, як такого немає. Та промислові, що вже не їхні, вже не промислові, ні, це не плакать. Ну, звісно, так. Де, напевно, качалки стоять, де цей, то вони за це платять, то не цей. Але в загальному, по тому цьому, щоб по тих березниках, та тих осиках, де люди це все вирізають, де йдуть скарги, де йдуть на поліції постійно такі звернення. Це лишається безхозно. Безхозно. І такого безхозного лісопорядна експедиція львівська, бо упорядковує ліс Київ і Львів. Тобто, в мене є дані по Долинському, так якби, як було раніше, по району, мається на увазі, по трьох ОТГ, так? Можна ще один із вас створювати, абсолютно такий самий, як у нас. 8 тисяч гектарів гуляє, такого самого лісу. Раз Миколаївсь, потім Малого, потім Миколаївсь. Які покриті землі, які покриті лісом. Тобто 8 тисяч гектарів ми їх нараховуємо не по вашому ОТГ. Це йде мова за Балетівщина, так як раніше було в Донецькій Риві. Скажіть, будь ласка, скільки ви лісу виробили гектарів лісу за попередній рік? За попередній рік гектарів, за цей рік, я вам сказав, півтора гектар 60. А за попередній? За попередній рік, іменно по Долинському ОТГ, в Долинському ОТГ не було, тому мусить йти показник по лісгоспу. Ну, приблизно там. Більше 20 гектарів ніколи лісгосп не вирубує. Це що по скільки було лісу засаджено за попередній рік? Ви, по-моєму, озвучили тепер суму в один, площу 1 гектар, так? Значить, ні, посадка у нас пройшла гектар 90. Це, що стосується Долинського ОТГ. Це землі Долинського ОТГ. Ну, знову ж таки, воно трошки не співпадає, і ми далі говоримо про те, що нас ліси вирубують, а нас не проводиться засадка. Крім того, є досить багато інформації по тому ж самому Белийову, по тому ж самому Тростянцю і так же само Великій Турі, про те, що, я не знаю конкретно, чи це ваше лісове господарство, бо є проєкт рішення, згідно, ну, який я подавав, згідно яким лісові господарства мали би спільно з районною, з міською радою погоджувати виробки і нам спільно доносити до нас інформацію про те, що відбувається у лісовому господарстві. Якщо проходить вирубка, не йде повністю ж зачистка земель ділянок. Тобто порубали, ліс вивезли, кугляк, а весь, так умовно сказати, мусор, гілки полишали і нехай воно гниє, дасть Бог, через років 10 воно пропаде. Тому я вас прошу якось до цього, ми всі живемо в долині, рано чи пізно наші діти будуть ходити туди, десь чи по гриби, чи по ягоди. Нас дійде до того, що ми будемо не ходити в ліс, а будемо ходити в якісь чагарники. Дякую, зрозуміло. Значить, стосовно посадки, чому гектар 90? Бо тому що гектар 90, іменно я вибрав по Долинському ОТГ, бо 20 гектарів – це є мова за весь, за все підприємство, за 7843 гектари. Ми зараз говоримо про площу, яка зараз знаходиться в Долинському ОТГ. Тобто по Долинському ОТГ, бо в загальному ті зруби, які вирубуються, якщо немає природного поновлення того, що має бути, воно має бути біля 7 тисяч саджанців на гектарі, значить такі ділянки засаджуються. Кожна є одна. Це контролюється інспекцією і всіма органами.
У нас такої вирубки, щоб не була засаджена і перейшла в наступний рік, немає. Це проходять звіти, це проходять посадки, це проходить контроль, це проходять перевірки, ревізії. Це такого не може бути, щоб вирубалося і не посадилось. Тільки може там не садитися, де є нормальне і достатнє природне поновлення. Там не використовуються кошти, бо немає потреби. Микола Миколаївич, і підводимо рисунок на право. Чи є ще запитання? Шановний доповідач, для початку ви, будь ласка, озвучте, де саме в населених пунктах знаходяться площі ваших лісових масивів, щоб депутати могли задавати запитання. І наступне, я почув, що ваші лісові масиви знаходяться в межах або за межами села Оболоні, ну, в принципі, це вже площа нашої територіальної громади. У мене таке питання. Десь, напевно, місяці 3-4, може півроку тому, на кадастровій карті появилася ділянка з лісовим масивом близько 600 гектарів. Це, власне, ваші ліси? Вона, правда, не затверджена, але вона вже з'явилася. Дивіться, в публічці чітко сказано, де є наше. Тобто ви заходите в публічку, є кадастровий номер, ви вибираєте цей номер, і я можу вам от зараз в своєму телефоні демонструвати. Тобто, і там буде чітко сказано, воно наше чи не наше. Тоді інше питання. На території громади, а саме в селі Оболоні, у вас поводяться рубки, і ви вивозите деревину через село Оболоні? На сьогоднішній, з початку року, жодного куба там вивезено не було. Но там планується рубка санітарно-вибіркова, вона там намічена, там проведений відвод. Прошу дуже, бо є така недовіра чомусь до лісівників, що відводяться ті дерева, які не мали вирубатися. Там такі рубки завчасно проводяться. Ви можете громадою проконтролювати, прийти. Кожен дерево, яке вирубується, отримує номер. Той номер відповідає тій відомості, кожне як єдине дерево. А який шлях намічений, куди ви будете вивозити ту деревину? По дорогах, які існують. У нас виходу немає іншого. Зрозуміло. Дякую. Ярослав Попеляр. Потім Мельник Іван. На таке запитання в нас є такі чудове слово депутатів зараз. Чи є загальна стратегія розвитку от вашого нового обладнання для викорчовування, для зачищення, те, що говорив Свичук Тарас? Якраз чи ви це враховуєте, чи ну, є якась модернізація, викорчування оцих роздріблення, ще? На сьогоднішній день всі лісозавокібельні роботи проводяться місцевими підприємцями, які мають відповідні дозвола на це, на лісозавокібельні роботи. Вони ж її очищають. Сам лісгосп не проводить, тому що ми не маємо навіть такого дозволу. У нас немає бригади своєї, яка розробляє ці лісосіки. Тому що треба буде утримувати, опять же, 5 чоловік, опять же, пальномастильні матеріали, це включено все в договорі, і ми працюємо безпосередньо з підприємцями, які мають дозвіл, заключаємо договори, і ми повинні це очистити, прибрати і постановити все на місці, так як було. Дякую. Іван Михайлович. Модернізації немає, у нас ніякої. У мене таке питання. Ви озвучили цифру 8, там 10, ще можна створити 1-2. Що це? Звідки виникли ці площі? Це що? Заліснилися ті площі сільськогосподарського використання, це якісь не враховані, чи це щось інше, десь випало з якогось мішка достатку, чи як це? Я зрозумів. Значить, звідки появилися? Я поясню. Значить, аголізгосп, наскільки мені відомо, багато років назад, там, скажімо так, коли він утворювався, значить, це були колгоспні ліси. І дуже багато з тих колгоспних лісів були такі сінокоси, де було поділено між громадами, тобто 2-3 гектара між тими деревами, оце якщо взяти, оце, що я показував, між Яковом і цей, то люди там заготовляли таке сіно, і вони це. Ті дуби умовно подоростали, вони там і дишилися, але зараз це зловживають, вирізають, і ні, це безконтрольні території. Тобто було в мене одноразово вже це роками триває, тобто зверталися до нас. Ну, брід це, ну, для того, щоб брати, треба фінансування. Тобто ми ставимо туди одиницю, ставимо на охорону, треба його фінансувати. Звідти, як такого, нічого не візьмете. Тому я і пояснюю. Ми от, виписали квітків 1380 кубів, щоб ви розуміли. Ми навіть кубіка не вибираємо з гектара. Хоча приростає на гектарі 4 куба, розумієте? А дозволяється
половину приросту забирати. Ми навіть кубік не забираємо, щоб ви розуміли, відносно кубів. Відносно сплошних клубок, якщо так як ваш Донецький ОТГ займає 2700 гектарів, то ліс приблизно вік стиглості в середньому. Ну, є різні породи, я ці нюанси не буду розказувати, бо тут багато часу. Значить, займає десь 100 років. Тобто, якщо ми будемо рубати по 27 гектарів сплошних клубок, ми на те ж саме місце через 100 років опять прийдемо. Ну, 27, ну, ніхто не дозволяє. Ми навіть 5 не рубаємо, щоб ви розуміли. І ніхто не ставить такої сильної потреби в цьому, щоб ви розуміли. Нам, чим більше ми рубаємо, тим більше податків, тим більше цей результат ми робимо. Це все, в кожному кубіку лежить. Рентна плата, яку ми платимо, земельний податок, яку за заготівлю, то, що ми платимо, і ПДВ, то, що ми платимо. І порахуйте, скільки цих платежів від того кубіка, які заготовили. Михайло Федай, староста Оболонського штабу Кримського округу. Доброго дня. Хотів вас включити запитання на Оболоні. Ви будете проводити рубки. Якщо ви хотіли це буде проводити, напевно, скоріше десь восени, раз коли такі погані, досить погодні умови, і тоді найбільше нижче це дороги місцевого значення, якої в нас і так немає. Це перше. Хто після того, як ваші субози вивозити лісу, буде відновлювати цю дорогу? Це перше питання. І друге питання. Ви знаєте, що на Волині обмеження вантажності руху автомобілів на стоїть знак 5 тонн. Як ви вирішуєте дане питання в таких випадках? Дивіться, на рахунок вивозки ми всюди лісу є, ми заготовляємо те, що, тобто, якщо дерева падуть, якщо вони поломані, ми повинні вчасно реагувати. От у нас, допустимо, проходила така інспекція, якраз і по Оболоні побачили наші відводи і сказали добрати ті дерева, які ми не добрали. Ми взяли набагато меншу чисельність, тобто вони знайшли такі дерева без верхів, без цього, і самі зробили нам зауваження. Тобто зробити до відвод і добрати ці дерева. Тобто не може добра деревина робитися з неї дрова, якщо можна ще, якщо дерево зламало, чи там поперечний рак, чи там якась гниль стовбурна, розумієте, можна вибрати якусь ділову деревину. Ми цю деревину ставимо на верхній склад. Реалізація проходить з верхнього складу, тобто з місця недалеко від рубки. Ті підприємці, які забирали, ми абсолютно після того, як виписана товаро-транспортна накладна, ми до дороги, до машини ніякого відношення не маємо. Розумієте правильно? Чи ви завозили, умовно так вам назву, морозиво на якомусь складі, і яке їде через вашу Оболоню? Ну, ви розумієте? Тобто, ми транспортом своїм, абсолютно ми свого транспорту не маємо. Це люди, які проплачують, виписують цю продукцію, і ми їх відгружаємо. Яка подальша дія з тою лісопродукцією і з тим автомобілем, це нам невідомо. Дякую. Шановні колеги, підводимо риску. Переходимо тоді до... Дякую. До доповідачу.